вчора вона гуляла в парку, до неї підійшли якісь невідомі люди, представились працівниками міліції, а саме БЕПа, і сказали, що вони хочуть щось з нею поговорити. Вона сказала, нема про що говорити, показали якийсь підробний документ і сказали, що вони хочуть потрапити до неї в помешкання. На що вона сказала, що це неможливо, і зайшла в під'їзд. В під'їзді вони на неї скоїли напад, вдарили по руці і забрали в неї телефон. І я приїжджаю на це місце. Я запитую, хто ви такі, що ви тут робите, чому ви напали на мою дружину. Вони не представляються. Мало того, вони не представились моїй дружині, вони не показали, чи вона затримана, чи ордер, нічого немає. Вони сказали, що дружина перебувала під час якогось злочину, який начебто десь відбувався, і їм треба вилучити телефон. Це явна була махінація. Я зателефонував в міліцію, після чого, вдумайтесь тільки, набушники втекли, як звичайні гопники, які нападають в під'їзді, і вкрали в неї телефон. Слава Богу, що коли вони тікали, залишилась відеокамера. І я її долучив до доказів, і її вчора вилучила міліція. Я викликав міліцію. Міліція залистувала ЄДР щодо нападу розбійного на мою дружину. І то, що втікли працівники, які приставились НАБУ. У мене питання, якщо НАБУ щось хотіло від моєї дружини, вони не могли прийти і запитати? Що відбувається далі? Я читаю про те, що вчора начебто водій Розенблата, депутата, начебто брав якогось, передавав якісь кошти. Але хочу сказати, що з паном Розенблатом ми останній раз спілкувалися осінню, початку десь осені. У нас немає жодних з ним контактів і спільних інтересів. НАБУ сьогодні – це орган переслідування і політична партія, яку політизував Ситник та Углава. Але чому? Тому що я на протязі півтора року займаюся викривальною діяльністю щодо політично мотивованої діяльності НАБУ. Півтора роки назад депутатським контролем була порушена кримінальна справа щодо того, що Ситник возив свою дружину за державні кошти в Лондон. НАБУ сьогодні політичний орган, який займається політичним переслідуванням. Це є 33-й рік сталінізм. І Ситник, і Углава, які керуються грузинською мафією, на чолі з Саакашвілі і Саакварелідзе, створюють фейки.